Це фестиваль історичної прози, який нам допомагає проводити міський голова Руслан Марцинків. У нас дуже є багато попсових фестивалів, дуже багато всього, що пов'язано з масовою розважальною культурою. Фестиваль історичної прози, який ми будемо розвивати, він має привернути увагу, як ви розумієте, до наших витоків, до наших коренів, до наших глибин. І тільки розуміючи минуле, ми можемо розуміти наше майбутнє і сучасне. Мені здається, що в нас час розважальної культури, переважання. Такі фестивалі дуже важливі, і ми його будемо розбудовувати. І цього року у нас в гостях письменник Володимир Лис, Надія Гуменюк, літературне подружжя, в яких є багато романів про кінець 19-го, початок 20-го, середину 20-го століття. Це наша ближча історія.